Кущі малини дали плоди, фруктові дерева вкорінились, а от деяких саджанців не долічились. Кілька десятків ще по-свіжому хтось поцупив уночі. Після фруктового суботника головний ініціатор посадки інспектує ділянки. У травні спільними зусиллями із переселенцями, які мешкають тут, у транзитному містечку, вони висадили майже 300 дерев. Цього разу Слав Кривонос осінній цикл відкрив двома кущами вічно зеленого самшиту, який складе компанію малиннику. Прижились хуже, чим ми рассчитывали. Здесь очень сложный грунт, песок, щебень, глина, несмотря на перегной, прижились слабо. Но все-таки что-то прижилось. И все-таки разница есть, и все-таки жизнь этих людей стала лучше. За малиновою ділянкою здебільшого наглядає 86-річна бабуся Анна із донькою. Окрім звичайного поливу, через день ґрунт постійно удобрюють. Каже, щоб бути щасливим, потрібно радіти навіть таким побутовим дрібницям. Тому ділянку взяла під свою опіку. Беру відро. Беру дві банки по 6 літрів, набираю воду, носимо сюди і поливаємо вручну. Я м'ячний селітр удобряємо, ще якесь щось, я вже не пам'ятаю, дочі покупала. Мешканці радіють, а дітвора вже збирає плоди. Одна дівчинка, я виходжу, на порожки стала, а вона стоїть і якраз видно малинку в руці кинула. Так, увиділа, що я отак, ручки отак, глаза в небо. А я, що ти кушаєш? Вона говорить, а я кушаю. Я говорю, ну это малинку, ничего страшного, она вот так, как-то так интересно, как вот в мультике. Вы уточните, будь ласка, про забор, сколько можем здесь занимать малинниками, мы его расширим туда вплотную до забора, сколько получится. И спасибо. Там травки придумаем газонные какой-то. Добро. Наступна зупинка інспектування – проспект Правди, 69. Мешканці за цією адресою деревами засадили небажану парковку. Дізналися про садівника-любителя Слава із анонсу суботників на 9 каналі. І в суботу тут був десант. Хто тільки могли, всі сюди зібрались. Але приїхали вони вже з деревами. Еще два помощника у него было, с лопатами, совсем на свете, даже с травой, которую посадили там прямо рядышком. Тут за садом доглядає пані Галина. Дуже засмутилася, коли не долічилася яблуньки. Ну, люблю я, когда дерево, когда цветочки, люблю, когда красиво. Час від часу їй допомагає 9-річний Максим разом із своїм дідусем. Когда вот тут появляются трещинки в земле, как вон там вот есть, то тогда это значит, что воды не хватает. Но это еще бывает, что корни очень мощные в больших деревьях. Они могут поднять целые плиты. Незабаром Слав планує так звану осінню вилазку. Усі подробиці повідомить на своїй сторінці у Фейсбуці. Тож усі, хто ще не долучився до добрих справ, може спробувати. Чи грошима на саджанці, чи то працею. Евеліна Михайленко, Олександр Височин. Новини 9 каналу.